Запрошення для Байдена, російська агресія та зброя для України. Такі теми обговорив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час візиту до України. З ним прибула і заступниця Вікторія Нуланд. Під час зустрічі з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою заявив, що мета його візиту – підтвердити підтримку України та її незалежності на тлі російської агресії. Делегація Держдепу вшанувала пам'ять загиблих українських військових у війні з Росією. Також обговорили підтримку обороноздатності нашої України. Держсекретар Блінкен вражений тим, як Україна дає відсіч агресору, а на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським запевнив у незмінній підтримці. Пане президенте, ми з вами. Ми підтримуємо вас, і наші партнери і союзники також вас підтримують. Ми разом закликаємо Росію припинити агресивні дії щодо України. Ми разом з усіма партнерами працюємо над підсиленням обороноздатності України. І хоча деякі російські сили таки були відведені від кордону, але частина їх досі там залишається. Ми стежимо за їх пересуванням дуже ретельно. Серед іншого обговорили кілька двосторонніх угод. Президент Зеленський розповів про майбутні спільні дії щодо оборони Азовського та Чорного морів, але деталі розкривати не став. Подякував за підтримку з боку Сполучених Штатів та запросив до Києва американського президента Джо Байдена на святкування 30-річчя незалежності. Я хочу подякувати двопартійній підтримці Сполучених Штатів Америки. Дійсно, це відбувається і збільшується військова підтримка, збільшується фінансова підтримка. Окремо ми проговорили про формат підтримки фундаментальний. Ми говорили про питання альянсу і питання ймовірної двосторонньої, дуже серйозної угоди, але це питання майбутнього. Зараз дуже рано говорити про деталі.